Доброго дня! На каналі Суспільного мовника «Поділля Центр» випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 7 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. 19 доріг мають відремонтувати в цьому році в Кам'янці-Подільському. На це витратять понад 9 мільйонів гривень з бюджету міста та субвенції з обласного бюджету, повідомив міський голова Михайло Сімашкевич. За його словами, сьогодні на виконкомі затвердили карту доріг міста. До неї входять проспект Грушевського, Ніжинське та Хмельницьке шосе, провулок Лагерний і вулиці Героїв Небесної Сотні, Лесі Українки, Космонавтів, Пушкінська, Тімірязєва, Драйхмари, Вущина, Вокзальна, Зарванська, Черняхівського, Довга, Харченка, Патріарха Мстислава, Шевченка та князів Каріатовичів. На вулиці Панаса Мирного, 31, розпочали перший у цьому році капітальний ремонт прибудинкової території в обласному центрі. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, у 2019 році планують капітально відремонтувати 25 дворів. Подробиці в сюжеті Лесі Боровець. З проханням відремонтувати дорогу в дворі мешканці будинку номер 31 по вулиці Панаса Мирного зверталися до депутатів місцевої влади минулі роки 8 разів. У 2018 році члени ініціативної групи знову зробили звернення, розповідає Андрій Лукаревський, який проживає у будинку. Зважаючи на те, що яка тут була обстановка до цього, воно нітрохи не мішає. Насчет парковки не згоден, а насчет просто паркомісця, тобто якщо тимчасово, то да. Бо навіть буває під'їхати немає як до під'їзду, бо заставлено все, а так хоч буде трошки розгружений двір. Тендер на благоустрій прибудинкової території 31-го будинку фірма-підрядник виграла у листопаді минулого року. Планують зробити 820 метрів квадратних дороги, 200 квадратів вимощення та 500 метрів квадратних тротуарів, обладнати заїзні кишені для автомобілів, говорить виконроб Володимир Кейлик. Додає, у роботі залучені 10 працівників. Замінюємо вимощення біля будинку, заїзди, робимо нові тротуари, тому що тут немає їх. Ну і стоянки, парковки для машин. Плануємо за місяць зробити, десь до кінця місяця, це до 1 квітня. Об'єкт, де зараз виконують капітальний ремонт, перехідний з минулого року. Тому він став пріоритетним, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Там дуже сильно зношене покриття асфальтобетону, дуже сильно зношена основа, вся тріщина в ямах, вона не дозволяє її ремонтувати латками. Окрім того, дуже вузька сама проїжджа частина, і доволі часто виникали питання, коли запарковані автомобілі не дозволяли проїхати швидким допомогам. Списки об'єктів для проведення ремонтних робіт щороку подають управляючі компанії, які обслуговують будинки. До них звертаються жителі будинків, і їх кількість, за словами Василя Новачка, для звернення неважлива. Фахівцями приміщеного комунального господарства здійснюється виїзд на місце і безпосередньо приймається рішення про те, чи її можна відремонтувати поточним ремонтом, чи вона підлягає капітальному. Капітальний ремонт замінюють порти, інколи розширюють проїжджу частину, облаштовують тротуарною доріжкою і повністю оновлюють все покриття. У цьогорічному списку на капітальний ремонт прибудинкових територій 25 об'єктів, на які виділяють 20 мільйонів гривень з місцевого бюджету, розповідає Василь Новачок. Минулого року на капітальний ремонт 30 прибудинкових територій з бюджету міста взяли 30 мільйонів гривень. Леся Боровець, Віктор Кривий, Вероніка Лефар. Новини «Поділля Центр». У хмельницьких тролейбусах з 11 до 17 березня перевірятимуть кількість пасажирів-пільговиків. Робитимуть це, аби підтвердити цифри відшкодування за пільговий проїзд. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Каже, кількість пасажирів-непільговиків у місті зменшується через збільшення приватного транспорту. На березень цього року ми запланували обстеження пасажиропотоку. Чому ми так вирішили? Тому що бачимо, що в місті змінюються тенденції щодо перевезення платних і безоплатних пасажирів. Кількість платних пасажирів в місті зменшується, ми це бачимо по звіту електротрансу. Лише у січні минулого року зменшилася кількість платних пасажирів у порівнянні з січнем минулого року приблизно на 10%. Обстеження проводитимуть працівники міської ради та комунального підприємства, каже Андрій Бондаренко. Та додає, зменшення кількості пасажирів-непільговиків може відобразитися на розвитку електротранспорту у Хмельницькому.
Перерахувати безпритульних собак за системою львівського волонтера Віктора Копача планують у Хмельницькому. Про це розповіла начальник відділу благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. За її словами, волонтери рахуватимуть собак за допомогою спеціального мобільного додатку у певні терміни та у визначених ділянках міста. Це має бути фотофіксація тварини і її коротенький опис. Там зріст, масть, вік, стать. Воно все потім вноситься в електронну базу, обов'язково з фотографією цієї тварини, щоб у подальшому бачили її міграцію і на даний час, де вона перебуває. За словами Тетяни Циб, безпритульних тварин рахуватимуть протягом 3-4 днів. Коли саме почнуть рахувати, чиновниця точної дати не називає, але додає, що повторний підрахунок за системою Копача здійснюється через 1,5-2 роки. Годину тому в Хмельницькому обласному художньому музеї відкрилася експозиція хмельницького художника Володимира Карвасарного, роботи якого ви зараз бачите. Науковий співробітник музею Людмила Сковерко повідомила, художник представить 34 плакати різної тематики – історико-політичної, соціально-політичної, соціально-психологічної. За словами наукового співробітника, Володимир Карвасарний працює не тільки як графік. Він розробив перший логотип Хмельницького обласного художнього музею, який використовується дотепер. У числі його напрацювань – інтер'єри будинків, фоє і танцювальна зала лялькового театру. Він оформляв готелі, музеї та костели. Виставка, яка сьогодні відкрилася, триватиме до 7 квітня. Хмельницькі гімнасти Олександр Любченко та Маргарита Козловська здобули бронзові медалі чемпіонату України зі спортивної гімнастики в Кропивницькому. Олена Шапорова, тренер чоловічого відділення спортивної гімнастики Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, розповідає, Олександр Любченко, спортсмен 2002 року народження, кандидат майстра спорту, виступав за програмою майстра спорту і бронзу здобув у вправі на коні. За її словами, чоловіча команда Хмельницького вперше виступала серед дорослих та посіла 6-те місце серед 26 команд. Олена Шапорова додає, це кращий результат чоловічій спортивній гімнастиці за останні 5 років. Рита Козловська свою бронзову медаль завоювала в опорному стрибку. Із решти 10 хмельницьких спортсменів та спортсменок, які також виконували вправи на всіх спортивних снарядах, були фіналісти та призерами, ніхто з них не став. На цьому наш випуск завершено. Більше новин дивіться в наших підсумкових інформаційних випусках о 19 та о 20.30. До зустрічі!